На світанку 27 січня біля старого єврейського кладовища у Мукачеві метушаться краяни. Неспроста. Сьогодні відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту – трагічної події в історії людства. Серед присутніх – пані Людмила, якій життя подарувало довгоочікувану зустріч із своєю подругою, невинною заручницею концентраційного табору. Найкраща моя подруга Маріанна Штерн, вона зараз працює, живе вже 25 років в Ізраїлі. Це була моя найкраща подруга, ми побачилися через 57 років, після того, як розлучилися після школи. Її пам'ятаю, і пам'ятаю, у неї на руці був лагерний номер. І я шаную цю сім'ю, мою найкращу подругу. І Бог дав мені таке щастя, що 57 років мріяла, і я побачила її. Віддати шану невинно загиблим євреям прийшла і пані Євгенія. Жінка також поділилася своєю історією. Для мене важливо, тому що в мене мама була єврейка. От, і ми пам'ятаємо той день. Ой, то для нас трагедія сімейна, родинна, тому не прийти в такий день, то неможливо. Треба пам'ятати. Понад 6 мільйонів євреїв стали жертвами нацистів у період Другої світової війни. Близько 30 тисяч осіб єврейської громади Мукачева були відправлені у концентраційні табори, де зазнали страшних катувань. Наразі у місті над Латорицею з тисяч євреїв залишилося лише десятки. Але вони були, є і будуть незамінною частиною нашої історії. От сьогодні якась зубна біль серця, тому що я дивлюся, у нас все менше і менше. Узников Холокоста осталось только двое в Мукачево, которые тяжело больны. Те, кто с ними общался, нас осталось очень мало. И мы собираемся не для того, чтобы, я всегда об этом говорю, чтобы нас жалеть не надо. Всіх закарпатських євреїв поголовно, всіх вивезли в концтабір. Я пам'ятаю, я не історик, я знаю тільки те, що я пережив, що після війни не було жодного місного єврея, який би не міг сказати, що він не був в концтаборі. Всі євреї місні, закарпатські, у кожного було на руці витатуйовано лагерний номер. Всі діти, які були народжені до 44-го року, всіх повбивали. Був серед першого покоління дітей, які народилися після війни, це 46-й рік. І коли ми приглашаємо нашу мерію, облдержадміністрацію, ми приглашаємо не тільки для того, щоб почтити пам'ять євреїв, а головне – почтити пам'ять жителів Закарпаття, жителів Мукачева, які во время в 44-му году составляла 60% населення. Саме в цей день ми відзначаємо Міжнародний день скорботи, день пам'яті за усіма загиблими представниками єврейської спільноти, інших національностей. І наші земляки, закарпатці, тисячі наших земляків, мешканців Ужгорода, Мукачева, Тячева, інших міст Закарпаття, на жаль, так само стали жертвами цієї страшної катастрофи, назва якій Голокост. Ця дата назавжди має бути викарбована не тільки в наших серцях, а в серцях наших дітей, наших онуків, наших правнуків. І щоб ніколи не забували, що ці жахіття не мають повторюватися в майбутньому ніде. Ні на Україні, ні в Європі, ні в будь-якій точці нашої земної кулі. За традицією, аби віддати шану жертвам Голокосту, присутні запалили свічки біля пам'ятного знаку і символічно підняли плакати з написом «We remember» – «Ми пам'ятаємо».